платформи. Але я так розумію, що у вас є що заперечити, як завжди. Ну, не заперечити, я тільки вітаю. Такий форум. В мене є дуже багато питань до резолюції, яка буде в результаті відноситись, бо якщо форум відбудеться, а резолюції не буде, це програш нашої дипломатії. Необхідна резолюція про те, що як мінімум країни-учасниці, що там зберуться, як і міжнародні організації не визнають окупацію Криму. Це як мінімум саме таке, що просто приходить в голову. А зрештою необхідні якісь план дій, якісь кроки, які можуть країни-учасники зробити, аби допомогти Україні повернути Крим. І ясно, що не всі країни на це погодяться, однак там з невеличких перемог України в цьому напрямку я можу зазначити, що президент Дуда, президент Польщі, оголосив, що як мінімум прийде на День Незалежності України і планує залишитися і на саміт. Я думаю, що це було б дуже добре, якби перші персони, як мінімум країн-сусідів, у нас на такому саміті побували, а не тільки офіційні делегації. І в цьому плані, наприклад, та ситуація, яка нещодавно відбувалася з пані Санду, принизлива для України, однак я сподіваюся, що не вплине на те, що вона теж планувала відвідати цей форум. І та сама історія з президентом Грузії, наприклад. Друга важлива річ, наскільки швидко це допоможе вирішити повернення Криму. Треба розуміти, що, на жаль, дипломатичним шляхом в найближчій перспективі повернути Крим не вдасться, в принципі, ніяк. І це дуже сумно. Оскільки Росія просто не піде на поступки. Ну, тобто, це реально визнати, що вся держава була неправа, весь народ, конституція. І навіть, коли опозиціонерів там питають, навіть же і опозиціонери не готові віддавати Крим за просто так. Хіба що можливо продати, да? А так ні, не відступляться. І це на жаль. А це означає, що нам необхідно тримати повістку дня до тих пір, поки з самою Російською Федерацією як державним утворенням щось не трапиться. І вона не розвалиться на частини, і це буде ледь не єдиний момент, коли ми можемо фізично хоч якось повернути і доєднати назад наші власні території. І до того моменту Кримська платформа, як структура, яка постійно нагадує, що Крим – це Україна, яка відслідковує такі моменти, яка проводить міжнародні консультації і якось допомагає мешканцям, корінним народам Криму з їхніми правами і з усім рештою, воно має існувати і має виконувати своє завдання. Однак, знову ж таки, нам треба дуже чітко усвідомлювати, якщо це 10 років, то Кримська платформа має мати на ці 10 років чіткі завдання по реалізації, а не тільки один раз зібралися, показали, що ми пам'ятаємо, і розійшлись. Тут, знаєте, я згадую наше спілкування з вашими колегами в студії. Я не пам'ятаю, хто точно це був з політологів, але зазначили, що, дивіться, оприлюднили ж, як той захід буде починатися і відкриватися. І там акцент був на тому, що Джамала буде відкривати свою пісню, яку вона виступала і перемогла Євробачення, яке присвячене саме депортації кримських татар. І ваш колега сказав, от дивно, що це не буде починатися цей захід з гімну України. Ну, я перепрошую, це, можливо, якісь знаки, можливо, якісь такі тонкощі, але по факту він чому так сказав? Тому що акценти зміщені трішечки більше саме про боротьбу за права кримсько-татарського народу, а по факту глобально саме Крим. Чому зміщені ці акценти? Ви бачите ваше розуміння чому? Перш за все, щоб побачимо, як відбудеться сам саміт, бо в нас інколи гімн не прописують ніде, але виконують. Ну, бо для всіх саме зрозуміло, що зібралися, треба гімн виконувати. В плані тематик, які ми обговорюємо от уже в кілька тижнів тематик, в ефірі, це, от бачите, ви ж знову сказали про кримсько-татарські корінні народи і таке інше. Навіть виступ пані Джамали. Треба розуміти, що це не те, що вихід за рамки дипломатії, в принципі. Ну, тобто, ви позвали серйозних людей поговорити, а замість того їх розважаєте співами, хто б це не був, в принципі. Але ж пісня, яка... Хто б це і про що це не був. Треба розуміти, що державники такого рівня, як президенти, час в них лімітований і обмежений. Ну, тобто, деяких вже засуджують просто за те, що вони там в робочий час в ресторан сходили, вибачте, їм їсти хотілося. Тобто, менше шоу-бізу варто в таких... А Зеленський по-іншому не мислить, в принципі, всіх цих переговорів. Шоу-біз – це круто, а я ще не здивуюся, якщо вони намагатимуться на Кримську платформу білети продавати, щоб це спеціально послухати. Однак, це не той формат. Знову ж таки, ми не думаємо на рік, два, три, десять вперед. Ми думаємо, як сьогодні на завтра зробити гарну картинку. І якби це не перетворилося на гарну картинку для українців, що дивіться, ми пам'ятаємо про Крим.
А в результаті нічого не вийшло, всі зібралися, подивилися на один одного. Ініціатива гарна, правильна, але от як буде реалізація, да, це вже покаже час. Але побоювання є великі. А от дивіться, ще хотіла б з боку реакції Російської Федерації. Ну, якщо б не було, не вбачали вони якісь загрози, то, можливо, так радикально не висловлювалися, як ото Лавров, якого згадують зараз, як він буде вибачатися перед європейськими лідерами про те, що він назвав там участю шабаші там нацистському, чи як він там сказав, дуже некрасиво та висловився, ну, якось недипломатично. Це, ну, Лаврова не хвилює. Як знаєте, що підгорає, чи все ж таки, ну... Треба розуміти, що вони не можуть не реагувати. Ну, тобто, власної політики нема, лишається тільки міжнародна і те, що в Україні відбувається. Ми з Україною воюємо. Ну, вони з нами. Ну, навіть почали з цього цитати треба про те, розуміти, про те, що загрозу вони вбачають цьому, тому вони так безумовно радісно вважають, реагують. Бо для них Крим – це Росія. Якщо десь хтось збирається, якась ініціативна група і каже, що Крим – то не Росія, то вони не можуть не реагувати на це. Ну, це, ну, тобто, їх якраз до цього привчили дуже швидко. На будь-яку заяву, наприклад, там, Дуди, що ми зараз візьмемо і захопимо там, не знаю, що там знаходиться, якусь територію найближчу Росії. Ну, просто так. Росія б моментально реагувала. А давайте подивимося, як ми реагуємо на заяви Лукашенка, що він зараз війде і все населення його підтримає на руках розпростертих. Офіс президента сидить, мовчить, ніхто з офіційних облич, нічого. Ну, типа, це була провокація. Вибачте, яка це провокація? Це свідомі дії ворожого, по суті, до нас, вже ворожої, по суті, до нас країни. Бо те, як веде себе офіційне обличчя, не залишає ніяких ліній для маневру. Але ж ми ніяк не реагуємо, а в них це, на жаль, дуже гарно поставлено, і будь-яка така подія буде викликати шквал критики, буде викликати там істерії, що ось це нас знову гноблять, хочуть знищити, ці кляті капіталісти в Україні переворот влаштували і хочуть нас ось задумали все, що ми тут збудували, ні посільним трудом. Антоне, ну тоді я просто, ну, до конкретних понять зараз звернусь, тому що є резолюція, є декларація. В чому принципіальна різниця в цій ситуації, враховуючи те, що навіть декларацію, Будапештський меморандум, ну, зрозуміло, ми бачимо, як вона, ну, є пояснення в європейців, вони спираються якраз на прописані норми в цій декларації. Але по факту ні резолюція, ні декларація не б'є по Росії так, як б'ють конкретні санкції, ну, санкції, ну, окрім засудження, звісно, це ж найвища ганьба. Але от в плані результативності по факту, от фактично, механічно, от помацати. По факту треба розуміти, що все це довгострокова публічна стратегія. На прикладі того ж самого Будапештського меморандуму дуже багато відомих із зарубіжних і світових політологів і наших пояснювали одну просту річ. Що ми зробили один крок, але зробили другий, третій, четвертий, п'ятий там. Щоб ратифікували всі країни, щоб всі країни видали, що ми їх стратегічний союзник, в тому числі разом з Сполученими Штатами і Англією. Щоб будь-які, в разі будь-якого акту, і щоб це затверджували парламенти цих країн. В випадку будь-якого акту агресії вони зобов'язуються вступити в війну на нашій стороні і допомагати. Цього ж зроблено не було. Підписали бумажку, вирішили, ну, мабуть, цього досить. І пішли гулять. А так, міжнародна політика не працює. Якщо на Кримській платформі буде прийнята резолюція, що всі країни-учасники, наприклад, я не кажу, що це обов'язково буде зроблено, я до кінця не знаю, які документи там будуть виноситися, зобов'язуються санкційно в такі шляхи робити дії, аби там урізати Росію в її економічних спроможностях, доки Крим не вернеться до України, то наступним завданням України і всієї дипломатичної служби є звернення до офіційних урядів і парламентів цих країн. Дивіться, ви ж публічно пообіцяли. Давайте розробимо проект, ви щось там потрошку почнете якось внідряти. І ми самі почнемо це робити. Однак, якщо всього цього не буде, то бумажка так і залишиться бумажкою і папірцем. Лише публічним наміром, так. Однак ніяк нереальним рішенням. Так, ну давайте повернемось до нашого